25 вересня, у день народження народного артиста України Василя Миколайовича Бурдика, у Миколаєві урочисто відкрили меморіальну дошку. В цьому будинку він проживав з 1970 по 1976 роки. На фасаді будинку 13 на вулиці Соборній увіковічнили пам'ять народного артиста України. Право відкрити меморіальну дошку надали доньці Василя Бурдика Олесі та заслуженому діячу мистецтв України автору дошки Івану Боловицькому. Скульптор каже, над її створенням працював приблизно рік. Сьогодні, 25 сентября, це день народження Василя Бурдика. Вот, 74 года со дня рождения. Это почитали и родственники, и общественность, что это будет правильно. И сегодня имеем такую честь открыть Василю Бурдику, моему другу, пам'ятную доску. Кажуть, що людина живе доти, доки її пам'ятають. Сьогодні, дякуючи всьому місту, дякуючи кожному глядачу, який його пам'ятає, сьогодні відкривається пам'ятна дошка, яку ми чекали 10 років. Ця дошка, яка гармонійно вписалася в екстер'єр будинку, і дійсно, знаєте, така вона неповторна. Він дійсно відчуває людей і пам'ятає, і йому низький уклін, дуже велика дякую як майстру, тому що це не просто дошка, яка, знаєте, от повішена там на 10-20 років, а там будь-що буде. Це дошка, яка теж є мистецтво, і я гадаю, що це буде великою прикрасою для міста. Урочистості з нагоди відкриття меморіальної дошки відвідали друзі, знайомі митця і просто небайдужі миколаївці. Серед них Світлана Гладун. Каже, що була знайома з Василем Миколайовичем із самого дитинства. Я його ще знаю як педагога, коли модні були агітбригади. И он был моим учителем, то есть он нас учил основам актерского мастерства, работе на сцене, то есть непосредственно вот так столкнулись. Ну и уже потом, позже, это был народный артист, уже другими взрослыми глазами, что-то понимая в жизни, уже оценивая, мы смотрели его на сцене. Василь Миколайович Бурдик у 2002 році отримав звання народного артиста України. Олександра Супрун, Олег Хусаїнов, «Головна новина».